Європа для українців розпочалася із черг. Люди масово почали робити собі біометричні паспорти. За інформацією від Державної міграційної служби, Закарпаття щодня оформляють по 500 таких документів. Від звичайних закордонних паспортів вони відрізняються лише чіпом з персональними даними. І саме біометричні паспорти вже за тиждень стануть альтернативою візі. Отже, із 11 червня, якщо у вас є біометричний паспорт, шенгенська віза вам вже не потрібна. Зрештою, для того, аби перетнути державний рубіж, вам потрібно мати при собі чимало документів, які підтверджують мету поїздки, наявність місця проживання чи бронювання готелю, достатніх фінансових засобів, зворотній квиток і поліс медстрахування. Ви не матимете права на постійне місце проживання чи працевлаштування за кордоном. І, зрештою, у країнах Євросоюзу ви можете перебувати до 90 днів протягом 180 днів. Якщо раніше в кожному консульстві окремо вирішували, давати людині візу чи ні, то з паспортом здавалося б все простіше. За фіксовану суму менш ніж за місяць паспорт буде на руках. Але простіше тільки на перший погляд, бо тепер саме прикордонники кожного разу вирішуватимуть, пропускати вас через кордон чи ні. Всі документи, які потрібно було нести в консульство, тепер треба буде брати на кордон, хоча вимагати їх будуть не в обов'язковому порядку. Особливо прискіпливо вас оглядатимуть не українські стражі рубежу, а саме країни, в яку ви хочете потрапити. Найважче буде тим, хто ніколи раніше ще не був за кордоном. Так нет же никого в таможне. Кому платить неизвестно. Хочешь? Мы заплатим золотом. Ты ведь меня знаешь, Абдулла. Я мзду не беру. Мені за державу обідно. Отже, спершу вам потрібно буде пройти через паспортний контроль. На українському боці ніяких перепон не має виникати. Біля кабінки інспектори ідентифікують вас, звірять дані, вказані в паспортному документі, із пред'явником. Після того, як паспортний документ був поданий на оформлення, він вставляється у спеціальний щитувач. І щитувач за декілька секунд здійснює щитування інформації з наявного чіпу, який знаходиться у паспортному документі. Оформлення однієї особи займає менше хвилини. Перевірять також, чи немає в особи кримінального минулого і чи не знаходиться вона випадково у розшуку. В комп'ютерах інспекторів є вся база даних. Поряд із цим у нас є запроваджена нова база. У зв'язку з тим, що коли Україна подавала заявку на безвізовий режим у Євросоюз, була одна з вимог про те, щоб перевіряти осіб, а також транспортні засоби, які знаходяться у розшуку Інтерпола. Ця можливість у нас вже також є. Якщо особа знаходиться у будь-якому розшуку або будь-якій іншій інформації, яка надається Інтерполом, ми маємо можливість перевіряти. Якщо такі є, то вони негайно виявляються під час проходження паспортного контролю. Ваші біометричні дані, нова техніка тут теж читає швидко. Всі пункти пропуску забезпечені новими програмно-технічними комплексами, що встановили ще під час підготовки до Євробачення чи Євро-2012. У зв'язку з вступом в дію безвізового режиму між Україною і країнами Євросоюзу, ми готові пропускати громадян, так як і раніше. Значить, у зв'язку з цим і початком туристичного сезону прогнозуємо збільшення пасажиропотоку. Значить, враховуючи наявні сили і засоби, проблемних питань під час перетинання державного кордону не будуть виникати. Щойно митники оглянуть ваші речі та автівку, то можна йти на інший бік кордону. Об'єм роботи, звісно, невдовзі значно збільшиться. Приблизно на 20-30% більше пасажирів та автівок буде на кордоні зі вступом в дію безвізу. Але на митниці готові до нових викликів. Зараз відбувається процес перегляду технологічних схем пропуску товарів, транспортних засобів, оптимізація процесів здійснення митних формальностей. І ми очікуємо, що 11 червня, коли відбудеться ця подія, ми будемо повною мірою готові до тих викликів, які нас чекають. Що буде за тиждень на кордонах з Україною, спрогнозувати важко, а поки тут черг майже немає. Дуже красиво працює, все. Без полчаса і 20 хвилин можна проїхати. Поки що все працює добре, а що буде, коли почнеться справжній ажіотаж на кордонах? Чи вистачить прикордонних та митних нарядів? Як працюватиме техніка, буде видно вже як мінімум за тиждень. Тільки час покаже, хто сани готував влітку, а хто вже тільки на практиці виправлятиме помилки та недопрацьоване. Та нові пункти пропуску чи принаймні додаткові смуги руху на старих відкрити би не завадило. І для цього вже все готове. Як завжди, все впирається в кошти. До прикладу, на міжнародному пункті пропуску Вилок Виноградівського району реконструкцію розпочали вже давно. Тут почали зводити адмінбудівлю, підготували все для будівництва нових смуг руху. І на тому край. Сьогодні все позаростало травою і високими чагарниками, а цегляний довгобуд розсипається. Щонайменше років 7 тому розпочали модернізацію міжнародного пункту пропуску Вилок. Тоді ж приблизно роботи і заморозили. Зрештою, КПП мали б розширити, і якщо ж все-таки роботи профінансують, то замість 4 смуг руху все-таки буде 8.
Схожа картина і на пункті пропуску Лужанка, просто тут роботи розпочали дещо пізніше. Минулого року стартувала модернізація цього МП. Паралельно розпочали реконструкцію на кордоні зі Словаччиною на пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке. На це Євросоюз вже навіть виділив грантові кошти – 80 мільйонів євро. Але підрядники товариство виробничої інноваційної компанії Transboot Technology 30% грошей взяла і все. Зараз ЄС за цими фактами проводить аудит. Реконструкція міжнародного пункту пропуску Лужанка передбачав будівництво вантажного терміналу та збільшення кількості смуг руху. Все ж наразі роботи призупинені, коли їх відновлять, поки невідомо. Та як запевняють митники, скоро як на ММП в Ужгороді, так і на Лужанці розпочаті роботи відновлять. На сьогоднішній день ми оголосили процедуру закупівлі по митному посту Лужанка. По митному посту Ужгород на наступному тижні також буде оголошено тендер. Тому ми маємо надію, що до кінця року ці проекти будуть, якщо не завершені, то на завершальній фазі. Сьогодні на Закарпатті є 14 автомобільних пунктів пропуску і всі потребують реконструкції, що в майбутньому значно покращило пропускну спроможність як з боку України, так і в зворотньому напрямку.